Всім доброго дня. Ще одну серію запілим, чуть-чуть ще покатаємося. Узнаємо, по чому на зигна клубничка. Та й поїдемо додому. Додому цю. Короче, 100, та що помельче, 120, та що покрупніше. Ну, я не знаю, брати тут за 100 гривень і везти на полоки, може на полоках щось появилось вже лучше, ніж раніше. Короче, ціна в принципі не падає, ось 90 є. Щось у нас вже потуше. 190, 120. Понятно. Короче, 80, 100 і 120. Короче, как бы так. Валим додому. У нас літо ще не розпочалося. Вау! Далі. Ого! Минуту 15. Це так. Я за минуту 15 вже, може, полмоста прийняв. Ладно, поп'ємо. Не буду переключатися, так залетим на місце.
так, все, Бобик здох. Красне світло попереду. Ай, не хотілося так тормозити. Ніфіга собі. Заднє колесо замість лошом, можна і навернутися. Тормоза тут, звісно, супер-купер. Дивіться, красиво. Не треба було притормажити. Світофорчики позаді. Так я захопився їздою, що завтикав заїхати на бривки. Ничего страшного.
маленький заездик тут. Опачки.